Американські військові завдали удару у Сирії. За даними Пентагону, авіація знищила об'єкти бойовиків, яких підтримує Іран. Це перша військова операція Вашингтона в Арабській Республіці за адміністрації Джо Байдена. Як пояснили в оборонному відомстві, вона стала відповіддю на нещодавні атаки бойовиків на представників США та союзників в Іраку. Президент Байден діятиме на захист американських службовців та службовців коаліції, заявили в Пентагоні.